Вітаю на моєму каналі. Я висунув на розгляд тему наступного відео, і ви обрали TVM. І моя перша реакція була але, трохи охоловши, все ж взявся за налаштування. І знаєте, не все так складно, як може здатися. Але давайте по черзі. А щоб також впливати на наповнення цього каналу, раджу доєднатися до Discord спільноти. Там не тільки час від часу бувають такі різні опитування, але і затишно та лампово. А щоб ваше слово мало більшу вагу, можете стати спонсором каналу. Для таких людей я публікую окремі опитування, для них також є окремий чат в Discord, а також окрема подяка в кінці відео. Хвилинка самореклами завершена. Поїхали розбиратися з DVM. Варто почати з основної ідеї цього віконного менеджера. Нічого лишнього. Я б ще додав навіть деякі дуже логічні штуки, теж лишні. Але то вже моє. І це твердження зведено в абсолют. Але при цьому, коли я покористувався перші півдня майже голою системою, такою, якою її задумували розробники, я не відчув, що мені чогось не вистачає. Під час знайомства з новими проєктами я намагаюся відчути, що хотіли сказати автори, який досвід вони хотіли дати користувачу, і мені сподобався цей досвід. Давайте я тепер трохи розкажу про взаємодію, як тут працює тайлінг та інші приколи, які я не чув в жодному огляді. Все починається з панелі. Ніхто не забороняє вам прикрутити сюди якусь іншу панель, але я прихильник думки, що варто користуватися вбудованими панелями. Тим більше, що вона є частиною головної ідеї. На ній є список тегів, індикатор виводу вікон, заголовок вікон та ім'я вікна рута. Саме оце вікно ім'я рута, воно ніяк не використовується ніде системою, і, напевно, розробники DVM подумали, а чого добру то пропадать. Тому за допомогою нього можна виводити на панелі різну корисну інформацію. Саму панель можна прибрати за допомогою комбінації клавіш Alt-B. І от ми підійшли до дуже спірного моменту. Взаємодія в DVM побудована через клавішу Alt. Скажу, що це зручно. Але можуть бути накладання гарячих клавіш. Наприклад, в Ranger перемикання між вкладками теж реалізовано через Alt. Напишіть в коментарях, чому ви більше віддаєте перевагу – Alt чи клавіша Super. З коробки назначено не так багато клавіш. Окрім безпосередньо керування вікнами, є ще комбінації клавіш Alt-Shift-Return, яка викликає термінал, і вона доволі незвична для мене. Alt-P викликає діменю, Alt-Shift-C закриває вікно, Alt-Shift-Q виходить з DVM. Вгадайте, яку комбінацію я поміняв першу? Правильно, виклик терміналу. Бо натискати Shift кожного разу для виклику терміналу якось не оптимально. А друга – це закриття вікон. Я звик до того, що клавіша Q відповідає за закриття. Тож, щоб ненароком не вийти з системи, одразу переніс вихід на Alt-Shift-O, а на Alt-Shift-Q повісив закриття вікон. Отже, тепер ми вміємо запускати програми. Тепер розберемося, як же тут побудована взаємодія з вікнами. Перед вами чистий робочий стіл. Коли ви відкриваєте вікно, воно, як і в всіх мозаїкових віконних менеджерах, відкривається на весь екран. Далі ви можете зробити його таким, що плаває, комбінацію клавіш Alt-Shift-Space. Комбінація Alt-Space перемикає режими виводу в режим плавання та назад в мозаїковий. Також в мозаїковий режим можна перемкнутися з комбінацією клавіш Alt-T. Є режим монокля, коли на екрані у вас лише одне вікно. Активується комбінацією Alt-M. Повноекранний режим імітується приховуванням панелі. Тепер відкриємо ще кілька вікон. Вони будуть відкриватися справа, одне під одним. Тут логіка така. Зліва розміщено головне вікно, справа – другорядні. Ви можете змінити кількість головних вікон зліва комбінацією клавіш Alt-E – Increase та Alt-D – Decrease. Таким чином можна розмістити вікна горизонтально або змінити кількість вікон в одному з двох стовпців. Я думаю, ви все правильно зрозуміли. В DVM ви завжди матимете лише два стовпчики вікон. Тобто розташувати 3 вікна вертикально не вийде. Взагалі така система роботи з вікнами дуже вас обмежує у розташуванні вікон. Ви також не зможете змінити висоту вікон. Думаю, це можна виправити патчами, але з коробки воно працює отак. Якщо чесно, то в такій взаємодії є своя логіка та практичність. Замість того, щоб гратися з розташуванням вікон, ви просто відкриваєте новий тег та працюєте там. Втрачаючи в гнучкості, ви виграєте в швидкості. До речі, це та сама річ, яку я ніяк не міг почути в оглядах.
Про ці головні вікна якось згадували мимохідь, і довгий час я просто не розумів цієї взаємодії. Зараз, трохи покористувавшись, можу сказати, що такий спосіб доволі зручний, хоча і незрозумілий після i3. Тож пам'ятайте, головне вікно зліва, а інші справа. Щоб зробити вікно головним, треба натиснути комбінацію клавіш Alt-Return, якщо ви тільки поставили DVM. Я ж у себе замінив це на Alt-Shift-Return. Для зміни фокусу використовується комбінації клавіш Alt-G та Alt-K. Логіка така, як в перемиканні вкладок браузера по натисканню Ctrl-Tab. Також додам, що якщо ви хочете все-таки якось нестандартно змінити розмір, то ви можете перейти в режим плавання та виставити розмір вікон мишею. Цей спосіб полегшується тим, що в DVM вікна прилипають до країв. Цим я був здивований. Взагалі, взаємодія вікон і миші мені не до кінця знайома, бо очевидно, що DVM заточувався під клавіатуру. Точно знаю, що Alt ліва кнопка миші перетягує вікно, а Alt права кнопка миші змінює розмір. Тепер трохи про теги та роботу з двома моніторами. Alt плюс число змінює тег. Щоб перемістити вікно на інший тег, затисніть Alt, Shift і число. А натиснувши Alt, Shift 0, можна прив'язати вікно до всіх тегів одночасно, і воно буде завжди видимим. Відв'язати вікно від конкретного тегу можна натиснувши Alt, Shift, Ctrl і число. А щоб відв'язати від усіх, треба просто відправити вікно на потрібний тег. А якщо натиснути Alt 0, то можна побачити всі відкриті вікна. Зручна штука, як на мене. З двома моніторами теж зручно працювати. На обох моніторах DVM має повноцінний набір тегів, тобто всі 9 штук. Щоб перемикатися між моніторами, натискаємо комбінацію клавіш Alt, і Alt. Перенести вікно на інший монітор можна комбінацію клавіш Alt-Shift, та Alt-Shift. Це зручно та працює одразу з коробки. Видно, що DVM створювався для програмістів, які частенько користуються двома моніторами. Також з коробки DVM має однакове налаштування розміру вікон на усіх тегах. Це незручно і виправляється патчем, який я поставив собі. От прям відчуваю, як в таких дрібничках розробники нам кажуть: не страждайте цією фігнею з розмірами, а просто відкрийте новий тег і працюйте. Про взаємодію наче все розказав. Час поділитися загальними враженнями. Не дивлячись на те, що я попрацював дуже мало за DVM, мені дуже сподобався цей віконний менеджер. І це не перше враження, які потім вивітрюються. Я можу обґрунтувати кожну перевагу, яку я виділив для себе. DVM займає мало місця. Він лаконічний та швидкий. Зроблю акцент. Він дуже швидкий. Можливо, навіть найшвидший з того, що я пробував. Він достатньо гнучкий, але там вже треба прямі руки. Але з коробки у вас буде той мінімум для приємної роботи, який дозволяє вам робити вашу роботу і не відволікатися на налаштування. Я змінив буквально один колір, додав деяких гарячих клавіш, ну і патч один поставив. І готово. Я готовий користуватися цією системою. Також я був здивований простотою налаштування. Я вже випускав відео про Awesome, де запитував думку людей, які користувалися обома цими VM. Хто не в курсі, Awesome – це відгалудження DVM з різними доробками. І зараз на правах людини, яка користувалася обома цими менеджерами, кажу, що Awesome ні разу не Awesome. Я думав, що DVM буде складний в налаштуванні, адже тут треба правити сішну бібліотеку і збирати наново DVM. Але виявилось, що з коробки цей документ має всього-навсього 100 рядків, і розібратися в них дуже легко. Я десь з 2-3 прочитання зрозумів, що куди писати. Сама компіляція займає кілька секунд. В цей же час в Awesome треба правити документ з налаштуваннями, який написаний на мові Lua. І він такий душний. Я пам'ятаю, багато часу вбив на налаштування просто через те, щоб тупо не розумів, куди треба писати. Це навіть не жерсть. Це чавун. Так, в Awesome більше можливостей, але... Якою ціною? За високою. Коротше кажучи, якщо ви запитаєте мене DVM чи Awesome, я однозначно відповім DVM. Я розумію, за що його так любить спільнота. А як же швидко він запускається. Також хочу зазначити, що в DVM Drag and Drops чудово працює, на відміну від деяких віконних менеджерів.
Не всі, але більшість панельок завантаження, як при старті LibreOffice чи KDE Live, відкриваються як мають, по центру, а не сприймаються як повноцінне вікно і туляться біля вже відкритих вікон, як це часто буває у віконних менеджерах на Wayland. Якщо звернути увагу на розмір, то тека з DVM, Simple Terminal, Surf браузер та D-Menu важать 1,2 МБ. Якщо б спартанці були програмістами, то вони б однозначно користувалися DVM. Лаконічність. В наші ж дні цей VM добре підійде людям, які працюють з кодом. DVM дозволить відмовитись від миші та сконцентруватися на написанні тексту, коду чи що ви там пишете. При цьому інші мультимедійні програми, такі як KDE Live, Krita та інші, теж добре працюватимуть. Поріг входження в нього, як на мене, десь середній. Звісно, серед VM. Документ налаштування не складніший, ніж в i3, просто написаний у вигляді бібліотеки C. Програмісти в ньому легко розберуться, а не програмісти розберуться, але трошки довше. Тому не бійтеся його пробувати. Хоча його документація трішки біднувата, і я часто шукав відповіді на різних форумах. А от як налаштовувати DVM, я розповім якось іншим разом. Не хочу затягувати це відео. Тож пропоную поставити коментар, написати вподобайку та перевірити, чи увімкнений у вас дзвіночок, щоб точно не пропустити відео, де я розкажу про налаштування DVM. А в кінці я хочу подякувати своїм меценатам. А саме Андрію Малахову за разовий донат та Велоріосу за підписку. Дякую, що оцінили мої старання матеріально. Однак не забувайте також донатити нашим захисникам. Це стосується усіх. По можливості щось закидайте в перевірені збори. На цьому все. До нових зустрічей!